Сергій – працівник Запорізької атомної станції. Розповідає, як постраждав, коли окупанти розстріляли його у власній оселі. Це сталося наприкінці травня посеред білого дня. Через свавілля рашистів чоловік дістав 5 кульових поранень. Перше поранення пішло мені в ухо, зацепило це щоку, потім бров, ну, потім пішло рука, нога, живот і 5 пуль. Медики оперували постраждалого 10 годин і не давали жодних прогнозів. Потім було ще з півдесятка операцій по одній щодня. Зараз Сергій вже виїхав з Енергодару. Попереду місяці лікування та реабілітації. Енергодар під окупацією вже 4 місяці. І місцеві живуть у страху і тиску, бо ж у місті зараз єдиний закон – сили. Російські військові коять усе, що заманеться. Мародерство і грабунки – не найстрашніші їх злочини. Кілька днів тому окупанти забили до смерті водолаза гідроцеху атомної станції, розповідає міський голова Дмитро Орлов. За інформацією, яку ми можемо там черпати з соціальних мереж, було зрозуміло, що вони хочуть осушити басейни. І один з таких ймовірних прикладів, що вони намагались водолазів змусити принадти у технологічні споруди, технологічні водойми атомної станції. От. Наскільки мені відомо, він відмовився. Лікарі, взагалі, коли його побачили, сказали, що вони в житті нікого не бачили таких ускладнень. Правоохоронці розслідуватимуть кожен злочин, вчинений окупантами. Дмитро Орлов зазначає, останнім часом в Енергодарі почастішали випадки викрадання людей. Ситуація досить ускладнена. Вже не десятки, вже навіть сотні людей знаходяться в їх катівнях. Когось відпускають, когось залишають. Зараз пішли по квартирах. В деяких квартирах, окрім того, що грабують, навіть поселяються. Деяких гаражів скривають, активно викрадають і автівки. Нині в Енергодарі немає інтернету і майже відсутній мобільний зв'язок. Непростим буде й опалювальний сезон, припускає міський голова. Каже, третину міста забезпечує теплом та гарячою водою місцева ТЕС. Вона не функціонує, оскільки на підприємство не можуть доставити вугілля. Залізничне сполучення неможливе. А от ЗАЕС працює на енергетичний сектор України і контролюється нашими фахівцями. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон» і «Єдині новини».